Сьогодні п'ятниця, і ми традиційно аналізуємо інформаційний тиждень. Мене звуть Олексій Маркулов, я вас вітаю. А про найцікавіше розкаже команда кореспондентів телеканалу «Вітер». Цього тижня на Кіровоградщині через нічну атаку дронами були пошкоджені будинок та залізничне полотно. В Україні підвищили тарифи на світло. Олександрійці під час святкування Дня міста зібрали майже 2 мільйони на авто для військових. Подробиці вже за мить. Цього тижня з неділі на понеділок під час повітряної тривоги в Новоукраїнському районі уламки збитого дрона пошкодили покрівлю будинку. Пошкоджено і залізничне полотно неподалік. Безпілотник ліквідували завдяки системі протиповітряної оборони. Обійшлося без загиблих і травмованих. Про це у своїх соціальних мережах повідомив очільник Кіровоградської ОВА. Згодом в мережі з'явились фото понівечених будинків. З 1 червня тариф на електроенергію в Україні зріс. Відтепер за кіловат-годину споживачі сплачуватимуть 2 гривні 64 копійки. Нагадаю, раніше це було 1 гривня 44 копійки. Ліквідовують також зонування за обсягом спожитої електроенергії. Відтак тариф фіксований, незалежно від кількості використаної електроенергії. Натомість власники двозонних лічильників продовжуватимуть сплачувати 1 гривню 32 копійки за нічну електроенергію. Нові платіжки містяни отримають уже на початку липня. Для того, щоб мінімізувати негативні наслідки переходу з однієї ціни на іншу, потрібно до 3 червня обов'язково передати показники лічильника. Для того, щоб вірно оператор системи розподілу визначив обсяг споживання за травень ще по старому тарифу. Майже півсотні одиниць техніки отримали діти на базі підприємства «Міськсвітло», що у Кропивницькому. Подарунки зробили завдяки міжнародним партнерам. Одна зі співробітниць підприємства з початку повномасштабного вторгнення виїхала за кордон. Нині співпрацює з гуманітарними ініціативами, які допомагають Україні. Відтак, спільно з волонтерами організували передачу комп'ютерів для родин, що перебувають в складних життєвих обставинах, та для дітей з дитячих будинків сімейного типу. Моя жінка знаходиться зараз у місті Люксембург. Вона посприяла так, щоб цей розвиток був, і діти, які не мають того, чого могли б мати, здобули оці комп'ютери. Це не нові комп'ютери, але на даний час більш-менш такі, які можуть ще працювати. Ми докупили окремо клавіатури з нашою українською розміткою. В нашій родині є комп'ютерний клас. Ортехніка дуже вже старенька, дуже старенька. Так що для нас це покращення наших технічних умов для навчання дітей. В Олександрії на базі дитячої лікарні відкрили кімнату здорової дитини. Тут зручно дочекатись черги до лікаря, побути деякий час після процедур і навіть погодувати чи перепеленати малюка. Це спільна ініціатива міської ради та меценатів. Євгенія Ніколаєва розкаже більше. Кімнату здорової дитини відкрили в дитячій амбулаторії. Це давня мрія педіатрів Олександрії, яку вдалося втілити завдяки співпраці міської ради та ЮНІСЕФ. Хоча батьки з Харкова, а Майя Олександрієць. І народилась. Батьки 6-місячної Майі – харків'яни, а дівчинка вже олександрійка. Щойно маленька побувала у кабінеті щеплень, а в кімнаті здорової дитини мама змогла заспокоїти та одягнути донечку. Дуже зручно, що ми ось після щеплення змогла, я тут Майю вже вдягла, бо ми вийшли. Тримали місце щеплення, а тут вже зручно вдяглися, да? Буде трохи побільше, можна буде і поповзати, да? Так, дуже зручно, нам дуже подобається. Приміщення спеціально облаштували для перебування малечі у перші хвилини після вакцинації. У нас напроти знаходяться кабінети щеплень, і діти, які щеплюються, повинні за всіма нормами півгодини спостерігатися, бути під медичним спостереженням. І діти, звичайно, стресову ситуацію переживають під час щеплення, плачуть. Ця кімната нам потрібна для того, щоб розмежувати ці потоки, щоб дітки, які отримали щеплення, змогли отримати позитивні емоції, змогли відпочити.
діти змогли погратися і забути про той стрес, який вони нещодавно перенесли. У кімнаті також облаштували куточок для годування дитини та зону до лікарського огляду. Звичайно, що основну площу займає ігрова зона. Ух ти, класно, да? Супер. Ну добре, виходь. Все, дякую, тебе вийшло. Тепер ми хоч зрозуміли, навіщо це. Тож символічно, що кімнату встигли облаштувати і відкрити саме 1 червня, у День захисту дітей. Складний час, війна, дуже багато турбот, дуже багато хвилювань, але дитинство, воно ж маленьких людей один раз, і тому маємо прикладати зусиль, щоб вони його бачили в гарних кольорах. Я дякую і медичним фахівцям, які приклали зусилля, і компанії ЮНІСЕФ, яка давно працює з нашим містом, про те, що організували таку хорошу локацію, вона потрібна в медичному закладі, кімната відпочинку, де можна адаптуватися, там підготуватися до процедури або відпочити після такої. Кімнату створили в рамках проєкту «Безпечне майбутнє», що реалізує ЮНІСЕФ і передбачає облаштування кабінетів щеплень та кімнат для перебування дітей після вакцинації. Вони нам привезли деякі необхідні речі для цього, ось і телевізор, і пеленатор, і диванчик. А все інше – це завдяки нашому закладу, Центру первинної медико-санітарної допомоги, управлінню охорони здоров'я і коштам міського бюджету. Капітальний ремонт у кімнаті зробили за кошти закладу, а коштом міського бюджету придбали додаткові меблі, обладнання, іграшки та облаштували ігрові зони. Загальна вартість реалізації проєкту – майже 250 тисяч гривень. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, СБН. І Олександрія по-особливому відзначила День міста. 1 мільйон 746 тисяч гривень задонатили містяни під час мегазбору, оголошеного міським головою з нагоди 277-ї річниці. Гроші збирали під час різноманітних, благодійних, культурних, спортивних і розважальних заходів, що тривали кілька днів. Містяни також перераховували кошти на рахунок благодійного фонду Сергія Кузьменка. Турбота. Ініціативу керівника міста активно підтримали підприємці та представники бізнесу. Розмір внесків був різним від 1 до 500 000 гривень. Остаточно підсумували збір вже після святкових вихідних. За зібрані гроші планують придбати броньовані автомобілі для олександрійських захисників. Ми вже зараз спілкуємося з нашими військовими для того, щоб це зробити, і щоб ті кошти, які ми отримали від кожного олександрійця, від кожного підприємця, від бізнесу, вже сьогодні допомагали здобувати нам перемогу. Школярі Кіровоградщини завершили навчальний рік. Більшість шкіл все ж провели урочисті лінійки. Пролунав останній дзвоник і в ліцеї імені Тараса Шевченка. Цьогоріч до випускників 11 класів приєднались школярі з 4 та 9. Традиційні урочистості замінили патріотичними виступами та молитвами за ЗСУ. Малиновий дзвін довелось почути і мені. Саме сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні. 31 травня у більшості шкіл Кропивницького пролунав останній дзвоник. У 3 навчальних закладах це відбудеться 2 червня у зв'язку з довшими канікулами. У ліцеї імені Тараса Шевченка з самого рання досить людно. Випускники разом із родичами традиційно хвилюються перед заходом. Для мене велика честь бути випускницею цієї школи. Це дуже відповідальний момент в моєму житті. І я дуже щаслива, і мене переповнюють емоції. У ліцеї цьогоріч до випускників 11 класів приєдналися ще школярі 4 та 9 класів. День зі сльозами, дійсно, тому що випускаються діти, які майже 3 роки не ходили до школи. Вони мужні і сильні, вони отримають обов'язково перемогу, здадуть успішно НМТ, доб'ються здійснення своєї мрії. Останній дзвоник, слава Богу, слава Збройним силам України, що сьогодні він є у нас на подвір'ї. Минулий рік я була одна і записувала сюжет, тому що ми були у війні і боялися виводити дітей.
З 2014 року колектив тоді ще гімназії імені Тараса Шевченка ініціював нову традицію – на перший та останній дзвоник не дарувати вчителям квіти. Натомість на першому поверсі організувала благодійний куточок – скриньку для збору коштів для Збройних сил України. Цей навчальний рік під'єднався і міський парламент дітей. Вони звернулися до міської ради з тим, щоб ми допомогли зібрати кошти на дрон. І таку вони акцію оголосили – спочатку дрон, потім квіти. Запропонували провести акцію, назва якої «Сьогодні дрони, завтра квіти». Але назва має ось благодійна, об'єднані в центрі України. І дітки кожної школи міста Кропивницького мають створити такий цікавий флешмоб в колі дружби. Тобто, що ми закликаємо весь світ і нашу Україну допомогти і перемогти. У Кропивницькому цьогоріч 1355 випускників 11 класів, з них 121 претендент на золоті медалі та 24 – на срібні. Випускні заходи відбудуться поза межами школи. Документи 11-класники отримають вже 30 червня. Сум, тривога, але разом з тим і щастя від того, що діти подорослішали. Вони впевнені у своєму майбутньому житті, і тому хочеться побажати йому лише найкращого їм. І зрозуміло, що нам усім мирного неба, якого ми так хочемо і так чекаємо дуже сильно. Після заходу вже традиційно випускники вітали один одного та робили загальні світлини на пам'ять. Цей день вже ніколи не повториться. Їх парти у класах займуть інші учні, попереду доросле та самостійне життя. Сьогодні, чесно, дуже хочеться плакати. І радість за те, що ми тут стоїмо всі разом. Ці 11 років пройшли якось так швидко, аж хочеться плакати від цього. Ми ще будемо зустрінемося, будемо обов'язково спілкуватися всі. Україна переможе. Заберемо Крим, все заберемо, все наше. Вернемо всі наші території. Олексій Маркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN. І на завершення про смачненьке. Золоті ягоди. У порівнянні з минулим роком ціни на черешню та полуницю зросли в рази. Ягода на полицях є, та вартість не всім по кишені. За скільки ж можна поласувати сезонними вітамінами та як зекономити, дізнавалась Марія Матюнькіна. Ціни на сезонні ягоди цьогоріч в Україні стрімко зросли. Полички місцевих ринків та магазинів вже кілька тижнів заповнені полуницею і черешнями. Для того, аби проаналізувати ціни, ми з командою відправились на центральний ринок Кропивницького. На ньому вже 20 років працює продавчиня Наталія. В асортименті має місцеву черешню. За неї хоче 200 гривень за кілограм. А от полуницю продає з різних регіонів України. Жінка констатує, ціни високі через несприятливу погоду. Везуть і Миколаїв, і Одеса, і Вінниця по-різному. Я дивлюся по своєму саду. Абрикос немає, персиків немає. Що там ще? Все облетіло в зв'язку з погодою, дождьовою погодою, все облетіло, а потім холод і все, і нічого немає. Якщо минулого року я свою черешеньку продавала по 20-40 гривень, то зараз вона 200. От скільки разів виходить? В 10 разів ціни. Зекономити можна на місцевих фруктах. Наприклад, наші черешні можна придбати від 90 гривень до 400 за кіло. А от закордонні, бордові й соковиті черешні можуть вартувати понад 600 гривень. Ціни на них з часом спадатимуть. Персики 170, є 200, локвина 750. Містяни продовжують купувати ягоди попри високі ціни. Альтернативи небагато, кажуть покупці. Дуже дорого, звісно. А що робити? Такий стан зараз. Будемо на позитиві, не будемо нити, будемо жити. На ринку вже є й дині та кавуни. Втім, не херсонські, а завезені з Іспанії та Греції. Кавуни по 26 гривень за кілограм, а дині по 100. Незабаром вже завезуть й малину. Погода обіцяє гарний врожай. Яка буде ціна цьогоріч, поки що невідомо. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.
Таким був цей тиждень очима наших кореспондентів, а з понеділка покажемо про те, де можна відпочити на Кіровоградщині, як живе б'юті-індустрія в час війни та про те, як близькі загиблого воїна зі знам'янки хочуть, аби чоловіку надали звання героя. Бережіть себе, зустрінемось вже незабаром.